В Австралії існують птахи, які навмисно підпалюють траву, щоб полювати. Птахи палії. Таке буває не лише в легендах. Вони беруть тліючу гілку з пожежі і скидають її в суху траву. Це запускає нове займання, а далі просто хапають жертву. Підпал, паніка, легке полювання. Це не інстинкт, це усвідомлене полювання. Щурики вогню – одні з небагатьох тварин, що використовують вогонь як інструмент. Вогонь у дзьобі. Птах мислить як мисливець. Птахи, які кидають вогонь. Природа вміє дивувати. Навіть полум'я – частина дикої гри.